На Сєвєродонецькому напрямку українські війська продовжують стримувати наступ російських окупантів. Основна мета ворога тут, а саме захоплення міст Сєвєродонецьк та Лисичанськ, не досягнута. Українські військові, попри чисельну перевагу противника, ворожий наступ стримують і завдають ворогу значних втрат. По поводу ворога, стан військовослужбовців противника набагато гірший, ніж нас, тому що ми на своїй землі захищаємося, вони не знають, для чого вони сюди прийшли. У них великі дуже втрати, кожен їх наступ – це в два рази більше втрат, ніж у наших підрозділів. За допомогою засобів видно повністю майже всі дії противника. В цьому напрямку з усіх сторон ми майже наблюдаємо кожну дію противника. Коли ми бачимо, що противник безглуздо намагається зробити наступ, ми одразу чинимо гідний відсіч. Противник обстрілює міста Сєвєродонецьк та Лисичанськ з артилерії, авіації, танків та мінометів. Обстріли населених пунктів тут цілодобові і не припиняються ні на хвилину. Противник цілодобово обстрілює населений пункт Сєвєродонецьк з артилерії 152 мм, 120 мм міномети. Потім також веде обстріл Лисичанська, постійно веде обстріл. І хоче, дуже сильно хоче взяти цей населений пункт. Сєвєродонецьк вже розбитий на 70%. 70% населених пунктів вже знищено. Що в Сєвєродонецьку, що в населеному пункті Лисичанська. Цілий ворог особливо не вибирає. Під ворожим вогнем тут кожен будинок і кожен метр землі. Лисичанський нафтопереробний завод, який ворог обстрілює постійно. З точністю, правда, невеликі проблеми. Ми проїжджали до декількох кілометрів, поле повністю все в воронках від снарядів. Але, як бачимо, снарядів вони не жаліють, щось та і влучає. Від постійних обстрілів населених пунктів страждають насамперед мирні мешканці, які завдяки окупантам лишилися без світла, газу і води. Та більшість свого часу змушені проводити у підвалах. Тяжова обстановка. І нам всім страшно. Ми хочемо міра, що маленький, що великий, що стариків, а сльози на глазах. Бігаємо за гуманітаркою. Ой, взагалі, навіть і спасибо хлопцям, вони нас так виручають, хоч що-то, і хорошо, і воду возять, а то ж ні світа, ні газу, і нічого, ні скупатися, нічого. Ну, все одно всі хотіли, щоб все було хорошо, хлопцям. Ну що, стріляють, пізде. Людей ще дуже багато. Много людей? Да, дуже багато сидять в підвалах, нету ні світа, ні зв'язку, всі люди... Просто хотят какие-то банальные свечи, даже туалетной бумаги. Вот так можно сказать. Попри кількісну перевагу ворога, українські захисники, як вони ж самі зізнаються, діють значно професійніше, мають потужну мотивацію і високий бойовий дух, адже знають, за що воюють. Російські війська вже глибоко деморалізовані. Ми всі боронимо нашу землю. Кожен із вас може зробити дуже багато для наших збройних сил, для наших людей. І якщо ми разом будемо друг другу допомагати, то ми можемо дуже багато зробити. Якщо ми будемо разом триматися, то противник геть піде з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!